Уже наступного вівторка почнеться Львів Fashion Week, а наразі у майстернях дизайнерів кипить робота. У Роксолани Богуцької дошивають нову колекцію. Готові речі наразі сховані за 7 замками, привідкривають лише заманливі деталі. Знову впізнаємо етнопочерк Богуцької. Але цього разу дизайнерка вдалася до елегантного стилю ретро. Дуже багато будинків моди європейських і світових вертаються все частіше до ретро, скажімо, стилів. Воно мені завжди було близько і завжди я дуже любила моду 30-х, 40-х, 50-х, складні крої, жіночність, елегантність. І цього разу я не зраджую собі. Показ Роксолани Богуцької влаштують в останній день Львів Fashion Week 30 жовтня. Він буде благодійним. За гроші, які зберуть від продажу квитків, запросять хірургів з Голландії та Польщі. На обладнанні львівських лікарень іноземні лікарі прооперують українських дітей з різними хворобами. Окрім дизайнерів з гучним іменем, Львівський тиждень моди даватиме шанс засвітитися і молоді, із їхніми авангардними колекціями. Найяскравіша подія – те, що дуже багато дизайнерів за кордону приїжджає. Це вперше за весь проведений Львів Fashion Week. Це буде 5 країн. Це Білорусія, Сербія, Польща, Росія, Латвія. Ну і, звичайно, наші українські дизайнери. Модні дні закінчать показом весільних суконь від Оксани Мухи.